Просто треба монетку. Я нам не пойму. Нема грошей. Короче, ми хочемо попробувати на той штучці. А у нас нема грошей, там шарики не лопаються. І це вже дядько. Не цікаво це? В управлінні, блін. У нас немає грошей. У нас є гроші. Не дають гроші. Девчат, пришли на балкон напоследок. Ребят,